У Харкові на проспекті Льва Ландау сталося смертельне ДТП. Водій за кермом чорного мерседесу на єврономерах наїхав на чоловіка-пішохода. Йому відірвало частину голови. Свідки розповіли, що ДТП трапилося на переході. Водія іномарки доставили до лікарні швидкої допомоги. Він проходить тест на алкоголь. Хто винний у ДТП, з'ясовує поліція. Блогер та колишній поліцейський Дмитро розповів, що водій автівки – іноземець. Водителя повезли, как мне сказали, в скорой помощи, его повезли в четвертую неотложку. Вот. С ним поехал экипаж полиции для того, чтобы он там в полном объеме прошел тест на алкоголь, поскольку раз ДТП с пострадавшими, то процедура обязывает обязательно освидетельствовать всех участников ДТП на алкоголь. Ну и вообще на любое опьянение.